серці віра, не в страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, і що в життєві морі ми не зустрічали. Головне, що є любов. Будь з Богом в світі цьому, це найкраще для людей, бо скривдити нікому він не дасть своїх дітей. Життя твоє, як промінь, хай не згасне у пітьмі, так як сам Господь хотів. Якщо у серці віра, не страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, і що в життєві морі ми не зустрічали, головне, що є любов. Пильнуй завіт його і з того шляху не звертай, цю істину велику зрозумій, запам'ятай, бо всі твої надії на майбутнє у житті здійснить він, будь певен ти. Якщо у серці віра, не страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, і що в життєві морі ми не зустрічали, головне, що є любов. Друже мій, скажу тобі, не бійся, не хвилюйся, краще понадійся, в тиші зрозумій, що наш Господь сам тихий спокій принесе. Якщо у серці віра, не страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, і що в життєві морі ми не зустрічали, головне, що є любов. Головне, що Бог любов. Яка я щаслива. І я теж. Добре, що ви розповіли нам про все це. А якби не розповіли, ми б пішли до пекла. Мабуть, так. Виходить, так багато людей йдуть до пекла тому, що їм ніхто не розповідає, що Ісус помер за них? Так. Це жахливо. Люди не повинні вмирати. Особливо, якщо за них помер Син Божий. Що поробиш? Ми не можемо усім розповісти так, як вам. Нас дуже мало. Але ми можемо вам допомогти, так, Ліно? Так. Почніть з того, щоб Євангеліє почули ваші рідні. А головне, треба молитися за них. Багато може посилена молитва праведного. Так, наприклад, за мене молилася моя мама. Моя бабуся теж, мабуть, молилась за мене. За кожного з нас хтось молився.